Винесемо за дужки спільний множник з виразу 9 в степені n плюс 1 плюс 3 в степені n плюс 2. Звичайно, що так ми нічого не можемо винести, тож треба зробити якісь перетворення. Ну, наприклад, доданок 9 в степені n плюс 1 запишемо як 9 в степені n помножити на 9 в першому степені. Ми знаємо, що якщо перемножаємо степені з однаковою основою, в даному разі це 9, то показники додаються, буде n плюс 1. Це і є наш перший доданок. Можемо записати просто як 9 в степені n помножити на 9, щоб написати перший степінь. І другий доданок, 3 в степені n плюс 2, також розкладаємо за подібним принципом. Тобто буде 3 в степені n помножити на 3 в другому степені. Степені з однаковою основою 3. Тоді показники додаються, буде n плюс 2. І запишемо це як 3 в степені n, а 3 в другому степені – це 9. Тепер можемо переписати весь цей вираз. Замість 9 в степені n плюс 1 пишемо добуток. 9 в степені n помножити на 9. Замість другого доданку пишемо цей добуток 3 в степені n помножити на 9. Тепер можемо винести за дужки множник 9. Тоді в дужках залишиться 9 в степені n плюс 3 в степені n. І запишемо відповідь у верхній рядок. Таким чином ми з даного виразу винесли за дужки множник 9. В дужках залишився вираз 9 в степені n плюс 3 в степені n. Завдання виконано.